Мої вітання в ефірі програма «Громадський контроль» і сьогодні говоримо про пересічку, про порядок везення в Україну авто на іноземній реєстрації, про спрощення системи перебування та перетину кордону для водіїв та про законопроекти, які стосуються пересічки. І, звичайно, у нас є гості. Микола Ясевич, виконуючий обов'язки заступника начальника Закарпатської митниці ДФС, та Павло Білецький, громадський активіст, голова громадської організації Західноукраїнська асоціація власників транзитних авто. Доброго дня! Доброго дня. Доброго дня. Ну що ж, я розпочну з запитання порядок везення в Україну авто на іноземній реєстрації. Кому з вас зручніше, розпочніть, будь ласка. Я думаю, що пане Миколе, як фахівець. Питання ввезення транспортних засобів на іноземній реєстрації, так звані, регулюється розділом 12 Митного кодексу, особливості перетину, пропуску та оподаткування товарів, що возяться громадянами. Зокрема, це стаття 380 Митного кодексу, яка регламентує тимчасове ввезення транспортних засобів, яка передбачає ввезення на рік нерезидентами без сплати митних платежів, а резидентами зі сплатою митних платежів, і зобов'язує громадян вивозити через рік ці транспортні засоби. І наступна стаття – це 381-ша, це ввезення транспортних засобів з метою транзиту через митну територію України. Головною умовою ввезення таких транспортних засобів є їх постійна реєстрація в іноземних органах. Оскільки, якщо транспортний засіб знятий з реєстрації в іноземній країні, тоді він підлягає або оподаткуванню, або перетину митної території України із так званою гарантією, яка повертається у випадку, якщо транспортний засіб буде вивезений. Такі загальні умови. Єдине, що варто ще додати і наголосити, що резиденти можуть возити транспортні засоби тимчасово на 60 днів, якщо у них є відмітка про тимчасовий консульський облік. Тоді вони можуть без сплати митних платежів возити на митну територію протягом 60 днів, протягом року. Я зрозуміла. Добре, ну і все ж таки є певні ситуації, які би варто було, ну, які викликають певні запитання, ну і слово вам. Викликають запитання взагалі законодавство українське, яке поставило дуже вузькі рамки автомобілістів на іноземній реєстрації. Тому що, наприклад, за останні роки, за останні там, 4-5 років напрацьовано велику законодавчу базу, яка покликана, наприклад, наповнити бюджет України, зменшити черги на кордонах і так далі. Але чомусь до цього часу жодна з цих ініціатив не проривається. Є єдина ініціатива, яка реалізувалася, це законопроект 3251 нашого земляка, народного депутата Роберта Горвата, який вже рік як діє, і згідно з якого приблизно 32 тисячі автомобілів розмитнені за новими ставками акцизу. Але це мова йде про автомобілі 2010 року із екостандартом Євро-5, які собі може дозволити не кожен громадянин України. Тобто це не зовсім такий соціальний закон, а ми якраз чекаємо якогось такого соціального законопроекту. От. І проблема якраз є у законодавстві. Ми би хотіли його, ну я як тепер відповідаю як представник громадськості, ми би хотіли скоригувати трохи це законодавство, щоб воно нам дозволило легально користуватися, щоб ми не нагромаджували кордон, не створювали проблеми і митниці, і прикордонні служби, не конфліктували і так далі. Зрозуміло. Ну і необхідні документи. Можливо, давайте зосередимося на цьому. Які необхідні документи необхідні для увезення авто на іноземній реєстрації в Україну? Такими документами є документ, що засвідчує право власності або користування транспортний засіб, документи реєстраційний на транспортний засіб і документи для перетину кордону громадян, тобто паспорт закордонний. Добре, автомобілі, які їздять на іноземних номерах, перевірки, які здійснюють сплав та штрафів, у якому випадку і хто сплачує? Чи можете ви нам трішки про це розказати? Тут треба чітко розмежовувати функції різних органів державної влади. Митниця здійснює функції виключно на кордоні. І вона слідкує за термінами тимчасового ввезення і термінами транзитного переміщення цих транспортних засобів митної території України. Тому ми складаємо протоколи і штрафуємо тільки в випадках, коли громадяни порушують ці терміни. Те, що відбувається всередині митної території, ми не компетентні розглядати ці питання.
Ми говорили про законопроекти, трішки повернемося до них. От наскільки ви чекаєте от таких змін? Тобто, зрозуміло, пересічники зацікавлені. Я би хотів трошки на іншому наголосити увагу на тому, що Закарпатська митниця, вона є територіальним органом, вона не визначає політику і не визначає правила перетину. Вона тільки застосовує норми права. Ця проблематика, яка зараз існує, вона фактично зумовлена тим, що ще з 2001 року наша держава здійснює протекціоністську політику, захищаючи національного виробника автомобілів. І тому тут фактично питання стоїть в податкуванні. І цю, воно є компетенцією Верховної Ради і законопроєктів. Тому тут коментувати нам щось складно. Але мушу відзначити, що, в принципі, проблема знята по великому рахунку саме цим законом, про який згадав Паша. І мушу відзначити, що там відбулося зниження ставок акцизного збору від 10 до 20 разів. І так, для прикладу, якщо раніше податкове навантаження складало 90%, тепер податкове навантаження складає 32-35%. Для прикладу, якщо транспортний засіб коштував і розмитнення, припустимо, беремо транспортний засіб, коштує 5 тисяч євро. Да? Раніше в нього до набуття цього закону в серпні 2016 року треба було сплатити, якщо він коштує 5 тисяч, треба було фактично сплатити 4,5 тисячі євро, а тепер ці платежі складають 1700 євро. Тобто це фактично питання оподаткування, питання податкової політики і так далі. Можливо, у вас є що додати? Важко щось додавати. Єдине, що я погоджуюся, що небажання нічого робити із українським законодавством дійсно опирається у так званих українських автовиробників. Але ж ми знаємо, які в нас автомобілі виробляються. Тобто, ну, як такого, як власне українського, немає взагалі автомобіля. Ну, за минулий рік, наприклад, 4 автомобілі там суто українські випустили. Є там збирання автомобілів там, на концерні «Богдан», на там Васадзе збирає там автомобілі і так далі. От саме представники цих, скажімо так, бізнес-груп мають собі лобістів у парламенті, і от вони не допускають туди якісь зміни стосовно цих автомобілів, тому що навіть вживаний автомобіль на іноземній реєстрації, якому там 5-10 років, спокійно складає конкуренцію новенькому автомобілю, який у нас випускають. Дуже небезпечному автомобілю, який за рівнем безпеки, можливо, найнижчий в Європі. І є розмови про якісь обмеження в Євро 5, ніби там в Європі є, це обов'язкова норма. Нема ніякого в Європі обмеження Євро 5, там головне, щоб автомобіль у справному технічному стані був і так далі. От. І під цими виглядами всілякими блокуються ці ініціативи. Ну, але просто це блокуватися може до якоїсь межі, тому що ви бачите, вже є останні роки велике збурення серед громадськості, перекриваються кордони, збираються чим далі, тим більше людей. І якщо нас будуть продовжувати не чути, то це може вилитися у такий маленький соціальний вибух, тому що приблизно таких автомобілів є там 700 тисяч, да, 700 з чимось. На території України це якби офіційні такі дані. А за неофіційними їх може бути мільйон, може бути трошки більше навіть. Плюс ці всі люди мають родичів і так далі. Це ж великий шматок, такий пласт населення України. От лунала інформація про те, що така проблема притаманна лише Закарпаттю. Тобто, от тому що це от область, яка межує з декількома країнами, ну і через те, можливо, ви скажете. Хочу трошки уточнити. Державна фіскальна служба в особі митних органів чітко здійснює контроль за терміном ввезення таких транспортних засобів. І чітко є інформація про те, що, наприклад, за 15, 16, 17 рік з метою тимчасового ввезення було ввезено близько 1,5 мільйона транспортних засобів. Але не вивезено всього-навсього в районі 20 тисяч транспортних засобів. Тобто це 1,7%. Це раз. Так, да, ніхто не говорить, вони
переміщуються через кордон, ці транспортні засоби, вони переміщуються на митні території України, таке інше. Що стосується ввезених транспортних засобів з метою транзиту, то їх було ввезено близько 300 тисяч цих транспортних засобів. І також відсоток невивезення складає близько 8%. Тобто це той відсоток, який можна розглядати як невивезення в зв'язку з так званими форс-мажорними обставинами, от, або якимись там лікарняними, або якщо водій перебуває, таке інше. Тобто це чітко відслідковується, контролюється і є відповідні дані. Що стосується проблеми Закарпаття чи не Закарпаття, то я вам скажу, що така проблема ще є. Мав нагоду приймати участь у навчанні в Будапешті. Там було 4 країни, одна з них – Марокко. Це африканська країна. І, до речі, не ми підняли це питання, оскільки обмінювалося досвідом, а вони підняли це питання про як у вас розглядається питання тимчасового ввезення транспортних засобів. Чи є у вас така проблема? І коли ми почали спілкуватися, у них абсолютно така сама проблема в Марокко. Вони дозволяють там тимчасове ввезення громадянам лише до півроку. Забороняється, як і в Україні, передавати третім особам користування ці транспортні засоби. І в них дуже просто. Якщо передався цей транспортний засіб третій особі, штрафується 50% вартості цього транспортного засобу і транспортний засіб вилучається митницею, а повертається тільки тій особі, яка його ввезла. Тобто у них це також є проблема, і це не тільки Закарпаття, не тільки України, а це фактично в будь-якій країні є така проблема, де, можливо, є якийсь дисбаланс в оподаткуванні і в рівні доходу населення. Можливо, були якісь приблизні підрахунки, от лунала така інформація, що можна, щоб люди просто якусь фіксовану суму платили за те, щоб вони не здійснювали пересічку раз у 5 днів. От чи можливо були якісь підрахунки, скільки б це дало бюджет України, якщо б це все було легалізовано? Якщо можна. Можна просто помножити інформацію, яку ми разом з паном Миколою озвучили стосовно кількості автомобілів, і помножити її, наприклад, на приблизно на 200 євро. Ну, це була ініціатива у законопроєкті 5567. Ось, але цей законопроєкт відхилив профільний комітет Верховної Ради з питання податкової та митної політики. Тому я не знаю, чи варто зараз взагалі про цей законопроект говорити. Ну, він якби передбачав саме ці речі, про які ви кажете. Тобто автомобіліст на іноземній реєстрації сплачує цю суму, і зато він там рік катається. Але справа в тому, що ця сума мала зростати з року в рік. Тобто вона мала бути спочатку там приблизно 200, потім приблизно 300, потім більше. Але автомобілі так, наприклад, людині не належав так напряму, тобто вона не могла ним вільно розпоряджатися. От. Тому ми більше, наприклад, якщо говорити про громадську організацію «Завтра», от ми зараз презентуємо вже з кінця минулого року, коли були зареєстровані наші два законопроекти, які трошки інакший варіант вирішення проблеми пропонують. Ось. У нас є чітко, значить, скасування Євро-5 замість нього введення тихогляду, тому що Євро-5 – це обмеження до ввозу автомобілів. Так. Ну і друге – застосування тих ставок, які були у законопроєкті 3251, до всіх автомобілів без обмежень там 10-го року, Євро-5 і так далі. Ну і, звичайно, обмеження там, можливо, якісь, що застосувати до тих, хто володіє автомобілем протягом останніх там 3 місяців, півроку, щоб не було на цьому, щоб ділки не заробляли на цьому, не був ніякий бізнес. Тому що є автомобілісти, які для родини собі, для сім'ї купили автомобіль, є люди, звичайно, які на цьому живуть, дурять і митницю, і других людей дурять, і прикордонників, ну і так далі. От ще б тоді питання, ми говоримо вже і про певні корупційні схеми виходить, так, що люди все ж таки от намагаються якось схитрувати і от часті ситуації, коли людина просто береться з іноземним громадянством перевозити, ввозити, точніше, автомобіль в Україну. Ну і, власне, бувають і такі випадки, коли автомобіль виявляється краденим. Чи можете трішечки нам розказати, бували і такі. Що передбачається, яке покарання для водія, фактично, який просто перевозив, ну і що далі робиться з автомобілем?
Можливо, я трошки уточню. Можливо, не йдеться про крадення, а йдеться один із способів, які використовуються в праві шахраями, в тій частині, що громадянин, який знаходиться у транспортному засобі, коли він проходить митне оформлення, просто подається несумлінним, скажімо так, шахраєм, і транспортний засіб оформляється як такий, що завозить, можна сказати, пасажир, який про це може знати, а може і не знати. От такі випадки ми зараз стикнулися. Але, перше, їх хочу звернути увагу, що таких випадків не дуже багато. В таких випадках фактично складається протокол про порушення митних правил, коли виявляється на особу, з'ясовуються всі обставини, і коли таке має місце ситуація, фактично людина йде і заявляє у поліцію про злочин. І фактично вже є кілька розпочатих кримінальних проваджень. Я думаю, це питання часу, коли ця ситуація унормується. А загалом хочу просто сказати, що, наприклад, в Закарпатті тимчасово ввезено, якщо рахувати машини, то, наприклад, близько 4 тисяч машин ввезено в режимі тимчасового ввезення і складено близько 200 протоколів про невивезення таких транспортних засобів. І накладено стягнення в районі 3,5 мільйонів. Тобто невелике співвідношення 4 тисячі і 200 чим-то протоколів. Якщо ми розглядаємо питання транзиту, то щороку, починаючи, ми робили моніторинг із 2014-2015 рік, це складає 17-20 тисяч машин унікальних, які перетинали кордон кожні 5 днів і таке інше. То, припустимо, якщо брати 2017 рік, таких транспортних засобів було теж вже ввезено близько 20 тисяч, складено протоколів про порушення строків транзиту близько 1600 протоколів, накладено стягнення по 1200 близько на суму 6,6 мільйонів гривень. Тобто десь такі показники відповідальності. І ще хотіла дізнатися на рахунок відтермінування. Тобто десь я знайшла інформацію, що відтермінування на території Закарпатської області є лише, от що можна, наприклад, принести якусь довідку чи з ТО, чи от з якоїсь іншої організації, що людина не могла перетнути кордон той чи інший час, і от тому вона не підлягає під оштрафування. Це, дивіться, тут дуже проста логіка. Є в нас стаття 380, яка передбачає рік увезення, 381, яка передбачає увезення на 5 і 10 днів. Якщо людина порушується цей термін, це автоматично є порушення митних правил. І вона притягується до адміністративної відповідальності. Разом з тим є 460 стаття Митного кодексу, яка визначає випадки, коли вона звільняється від такої відповідальності. Це, наприклад, форс-мажор, так званий, дія непереборної сили, дія третіх осіб неправомірні і так далі. Фактично, якщо громадянин у межах, коли він вже бачить, що спливають терміни транзиту чи тимчасового ввезення, якщо він надає такі документи, які підтверджують форс-мажор, фактично це є обставина, яка його звільняє від відповідальності. От і все. Воно діє на території всієї України. Це не можна казати, що це лише Закарпаття. Це не можна говорити, що тільки Закарпаття. Тому я вирішила запитати, тому що знаходила я в інтернеті, наприклад, таку інформацію, що представники інших регіонів їдуть в Закарпаття для того, щоб перетнути тут і дати от якусь довідку з того чи іншого місця. Вияснили, діє по всій території України. Ну, попередньо, я уточню, попередньо автомобіліст пише заяву, що він буде перебувати на ремонті, у нього так сталося. Їздили, бо була колись така практика, що то писали ці заяви, то не писали ці заяви про те, що буде. То ці заяви писалися безпосередньо на пункті пропуску. От зараз, наприклад, на Закарпатті можна і на пункті пропуску безпосередньо, там є взірці, заяви теж можна написати і на місці дати пояснення, що відбулося, і відповідні документи зразу надати. Чи довідку про лікування, чи просто довідку за СТО. Згідно з вимогами Митного кодексу, коли така обставина настає, яка унеможливлює вивезення транспортного засобу, громадянин має право звернутися в будь-який найближчий митний орган. Тобто це, де би він не був, де найближчий митний орган може звернутися з такою заявою. Угу, зрозуміло. Добре. І ще таке запитання, чи реально з'ясувати, яка кількість авто на іноземній реєстрації здійснює ДТП, правопорушення? Ось, можливо, є у вас статистика? Ну, я вже про це говорив, що митниця ці показники не відслідковує.
Тобто приблизно у вас не можете сказати. Можливо, от якісь власні були? Я думаю, що, як правило, відбувається так, коли якесь резонансне ДТП або щось таке, або якесь велике правопорушення, то поліція може з'ясувати, наприклад, зв'язатися з митницею, попросити, щоб вони у базі з'ясували, хто возив на територію України цей автомобіль, і потім розшукувати. Інша справа, що якщо це возив іноземець, то його тут не розшукають, бо часто буває, що іноземець віз, передав українцеві автомобіль, він протягом року їздить, через рік іноземець повертається і вивозить. От. Якщо якийсь зв'язок на митниці, не знаю, чи я сумніваюся, що на митниці є зв'язок, щоб визначити, кому потім передав цей іноземний громадянин, тоді можна, а якщо ні, і якщо не цей громадянин перебував за кермом, то справді є проблема у цьому напрямку. Да, дійсно, з практики у нас є багато запитів від правоохоронних органів в рамках кримінальних проваджень. Ми дуже швидко надаємо таку інформацію. Але хочу звернути увагу, що чи це іноземець возить, даний резидент, чи це громадянин України возить, він дає зобов'язання митниці вивезення. І ця фамілія перебуває на контролі. Тобто в таких випадках, як ви розказуєте, що або Паша схему таку визначив, так чи інакше людина, яка везла цей транспортний засіб, він рано чи пізно на кордоні появиться, і так чи інакше, коли як тільки сплинули терміни вивезення, він ставиться на контроль. І будь-який наступний раз, коли він заїжджає, спрацьовує автоматизована система аналізу ризиків, і зразу відбуваються ті заходи по складанню протоколу або інші заходи, які передбачені Митним кодексом. Ну, я ще додав. Інша справа, що в нас є багато на Закарпатті громадян з подвійним громадянством. Ось, і вони можуть, наприклад, увезти на угорському паспорті автомобіль, а потім собі виїжджати там з українським паспортом і так далі. Хоча це теж можна відслідкувати при бажанні. Ну, але є такі схеми. Ну, і взагалі, я думаю, що не від хорошого життя, бо більшість людей купляє ці автомобілі через те, що у нас високі ціни на, ну, на нові автомобілі в Україні, взагалі в Україні на автомобілі. Ось. Хоча є частина таких людей, які можуть собі дозволити купити, але вони все одно вирішили економити. Є і прокурори в нас, наприклад, які їздять на автомобілях з іноземною реєстрацією. Ну і других багато є чиновників. Зрозуміло. І бізнесмени і так далі. І перспективи для власників, от це, напевно, заключне наше сьогодні запитання буде. Як ви їх бачите? Ну, перспективи у вирішенні цього питання у законодавчому полі. І нарешті мені дуже би хотілося, щоб профільні структури, наприклад, Комітет Верховної Ради з питань податкової митної політики, президент, який писав нам свій закон номер 146, яким в четвертому пункті чітко зобов'язував і Кабінет міністрів, і ДФС привести законодавство до європейського і так далі, і врегулювати нарешті це питання з тимчасовим ввезенням автомобілів з іноземною реєстрацією, взагалі з ввезенням таких автомобілів. Поки що це все слова, нічого не виконується. Ми вели листування нашої організації з адміністрацією президента і з ДФС. По відповідях ми побачили, що люди там взагалі просто не цікавляться цим питанням. Немає ніякої роботи такої, не проводиться, нема конкретної відповіді, що зроблено, наприклад, на виконання цього указу. Крім того, подається багато ініціатив від громадськості, подається від народних депутатів, які з громадськістю працюють. Це в основному з західної країни, але є інші народні депутати. Або, як правило, ці ініціативи навіть не доходять до сесійної зали. От, якщо доходять, то спочатку, наприклад, ми працювали над питанням, там, продовженням термінів, думали, що так можна вирішити проблему. Не вирішується. Була ініціатива Парасюка, про яку я казав, сплата фіксованої суми, і так не вирішується. Зараз пропонуємо, наприклад, знизити ставки, наповнити бюджет. Не вирішується. Ну, ми тоді хочемо побачити, як треба вирішувати. Нехай влада тоді нам покаже, як. Ми просили, наприклад, адміністрацію президента дати нам своє бачення. Ми сказали, яке в нас є бачення на виконання цього указу президента. Запропонували два законопроекти – 5561 і 5562.
І одночасно ми попросили, скажіть, як ви бачите, якщо не цей наш варіант рішення проблеми, як і у вас є, немає ніякого варіанту, ніхто нам нічого не повідомляє. І це дуже сумно, тому що якщо не можна взагалі ігнорувати цю тему, вона взагалі має якось вирішитися. А вирішитися, ну, бажано, щоб не радикальним шляхом, без заворушень, без соціальних вибухів. І якщо у мене такий прогноз приблизно, якщо до кінця року воно не буде законодавчим шляхом вирішено, то в Україні будуть нові перекриття кордонів, і не лише на Закарпатті, буде в інших областях, і ті ж пікети Верховної Ради, блокування і так далі. Мушу сказати, що проблема дуже комплексна і має свій дуже тривалий проміжок часу вирішення. Єдине, що можу сказати, що митниця приймає активну участь у розробці і змін до підзаконних нормативних актів, які регулюють різні деталі перетину таких кордонів. Неодноразово ми посилаємо ініціативи до центрального апарату, деякі з них проходять і, можливо, не такі помітні, але фактично процедура правозастосування постійно вдосконалюється. Фактично у діалозі з громадськістю, також бувши у березні минулого року, також підготовлений законопроект. Далі підготовлено непоганий такий. Да, підготовлено низку змін у підзаконні нормативні акти. Фактично зараз уже настільки багато і різностороннього напрацьованого матеріалу у вигляді різних законопроєктів і обґрунтування до них, що тепер треба, я думаю, ми на етапі тому знаходимося, якщо брати 2001 рік, коли десь подібні норми були введені, і беремо зараз 2017, то я думаю, що це вже підходимо до завершення якоїсь логічного кінця. Тож, я думаю, що вже ближче, ніж далі вирішення цієї проблематики. Ну що ж, а я нагадую, що сьогодні ми говорили про пересічку. В гостях у нас були Микола Севич, виконуючий обов'язки заступника начальника Закарпатської митниці ДФС, та Павло Білецький, громадський активіст, голова громадської організації Західноукраїнська асоціація власників транзитних авто. З вами в студії працювала Яна Шершун. Побачимось.